Ну що, друзі, ми продовжуємо. Триває ранок на М-студіо, і ми повернулися знову до вас вже не самі. Сьогодні в нас в гостях Іван Медвідь, начальник Мукачівського відділу Державної виконавчої служби. Доброго ранку. Добрий ранок. Ну що ж, звичайно, хотілося б розпочати з питання про роботу вашої служби. Ну, насамперед, що таке Державна виконавча служба? Державна виконавча служба – це є державний орган, який здійснює державну політику у сфері організації примусового виконання рішень суддів та інших органів, посадових осіб відповідно до чинного законодавства України. Тут необхідно наголосити на тому факті, що зараз поряд з нами успішно вже діє як на території області, так і на території цілої країни інститут приватних виконавців. Тобто це як альтернатива виконавчій службі. Тобто вони наділені тими ж самими правами, як і державні виконавці. Тобто це у стягувача є вибір, кому приділяти цей виконавчий документ на виконання. Або державному виконавцю, або приватному виконавцю. У яких справах найбільше використовують от якраз роботу вашої служби? Ну, якщо брати у відсотковому значенні, то левова частина справ – це понад 50%. Зрештою є виконавчі документи про стягнення на користь банків, фінансових і інших кредитних установ. Це є багато справді. На другому місці, так би мовити, якщо поділити по місцях, це є справи на користь, стягнення на користь держбюджету. Тобто це є штрафи, стягнення податкового боргу, стягнення штрафів за порушення митних правил. Зараз це є особливо актуально в сфері євроблях, стягнення єдиного соціального внеску тощо. І на третьому місці це така категорія справ, як стягнення аліментів. Їх насправді є також багато. Останом на 1 березня у нас в залишку перебуває на примусовому виконанні близько 900 таких виконавчих документів. Це є показник один із найбільших у області, більше лише, по-моєму, або в Тячеві, або в Ужгороді місті. Тобто недобросовісні платники. Так, на превеликий жаль. От які заходи щодо боржників аліментів ви вживаєте? Зокрема, знаю, що були такі нібито як рейди, чи ні, з вашими працівниками буквально того року, якщо не помиляюся? Були, вони були не тільки того року, ми проводимо їх щотижнево. Ого. Так, просто минулого року це було висвітлення через засоби масової інформації, з вашими колегами ми ходили на виїзди до таких недобросовісних боржників, і потім це висвітлювалося через засоби масової інформації. Заходи проводяться зараз, тому що серед останніх альтернатив, це вже зараз є технічна можливість нам обмежувати таких боржників, таких недобросовісних боржників в разі наявної заборгованості по сплаті аліментів понад 4 місяці у праві виїзду за межі України. Зараз є така можливість, ми це все робимо у електронному форматі, за допомогою електронного цифрового підпису такі постанови надсилаються в Держприкордонслужбу. Автоматично зараз такі постанови лише у поліцію ми надсилаємо у тимчасовому позбавленні таких громадян у керуванні транспортними засобами. Це теж є така альтернатива зараз. Новації такі трошечки. Новації, так. От, знаєте, ми якраз живемо в час таких змін, реформ, медицину у нас реформують, освіту, чи якось реформують і вашу сферу, чи, можливо, є якісь... Ну, звісно, звісно. Насправді, команда Міністерства юстиції України не сидить без діла. Протягом минулого 18-го року вже було втілено в життя ряд таких новацій. Це і шлюб за добу, і програма податкова знижка на навчання, і програма добросовісне батьківство. Зараз у 2019 році, що стосується органів виконавчої служби, вже почало втілюватися в життя програма, яка називається «Паспорт реформ системи виконання судових рішень». Тут одним із ключових моментів є факт мотивації суспільства до процесу добровільного виконання рішень суду. В тому числі через засоби масової інформації, шляхом донесення до населення того факту, що бути боржником – це не тільки соромно із моральної точки зору, але економічно невигідно із матеріальної точки зору. Ось дивіться, наприклад,
Якщо боржник не виконав рішення суду або будь-який інший виконавчий документ у добровільному порядку, по відношенню до нього ми застосовуємо як фінансові санкції, так, можливо, і штрафні санкції. Ну, що це мається на увазі? Перше – це виконавчий збір. Виконавчий збір – це є фінансова санкція, розмір якої становить 10% від суми, яка підлягає стягненню за виконавчим документом. Стягується вона на користь держави якраз за невиконання рішення суду у добровільному порядку. Зараз додайте до цього ще витрати, які понесе держвиконавець у процесі проведення виконавчих дій. А це не така мала сума. От лише 69 гривень витрат – це є обов'язкова сума за ведення автоматичної системи виконавчих проваджень. Плюс витрати на поштово-марочну продукцію. Хто не знає, тому нагадаю, зараз один рекомендований лист коштує 15 гривень. І ці витрати вже всі лягають на людину, яка буде потім виплачувати. Так. Ну, зрозуміло. А один рекомендований лист із повідомленням – 31 гривень. Ага. Продумано, можна заплатити 50 і без... У нашій практиці є рідко такі факти, от мова йде збільшого, це про стягнення адміністративних штрафів, коли за наслідками проведення виконавчих дій боржник не тільки платить суму боргу, але оплачуючи суму виконавчого збору і витрат, які не тільки є рівноцінними, а ще і набагато перевищують основну суму боргу. Ось такі є випадки навіть. Ми знаємо тепер от топ-тема всюди – розмитнення. Чи були якісь унікальні випадки? Ну і от яка, власне, функція Державної виконавчої служби у цьому? Є. Да, були такі випадки. Ну, дивіться, при винесенні постанови про відкриття виконавчого провадження система автоматично, це не залежить від виконавця, чи державного, чи приватного, система автоматично вносить відомості відносно такої особи до єдиного реєстру боржників. Що це є таке? Це є загальноукраїнська база, яка в собі містить інформацію і відомості щодо всіх осіб, відносно яких відкриті виконавчі провадження в органах як Державної виконавчої служби, так і в приватних виконавців. Ну, і, відповідно, це має правові наслідки. Наприклад, це позбавляє особу як можливості вчиняти які-небудь реєстраційні дії по відношенню до того майна, яке вже вона має у своїй власності, так і позбавляє її права набувати таке майно. От щодо євроблях, це якраз у цьому напрямку, тому що це стосується більше сервісних центрів. У нас були такі випадки, що коли особа, оплативши всі митні штрафи, митні збори і інші обов'язкові збори до державного бюджету, маючи весь пакет документів, зверталася до сервісного центру, але її там відмовляли. У зв'язку з тим саме, що вона перебуває у якому реєстрі боржників. А його можна десь знайти і побачити, чи там є, фігурує прізвище, ім'я, чи майно там. В відкритому доступі. Так. Це можна зайти в інтернет, пошук єдиний реєстр боржників, забити своє прізвище, ім'я по батькові, і ти зразу будеш бачити. Так, бачу, якраз на сайті знаходиться по аліментам, по зарплаті. Женечко, великий в тебе борг. Що перешкоджують у побаченні з дитиною, ну, реєстр насправді цікавий. Так, і були випадки, от у нас саме більше, така от була одна особа, яка заплатила штрафи по 12 справам за порушення правил дорожнього руху, де сума боргу складала близько 10 тисяч гривень, але в зв'язку з тим, що їй були нараховані виконавчий збір плюс витрати на проведення виконавчих дій, ця сума боргу була більше 12. Ох. Тому ще раз ми вертаємося до того факту, що бути боржником – це не вигідно із її матеріальної точки зору.
У мене зразу питання з'явилося. До прикладу, в мене є борг якийсь. Як стягнути там за рішенням суду, можливо, боржника кошти, коли в нього немає фактично ні майна, ні інших фінансових рахунків в банках і так далі? Чи як відбувається взагалі в таких випадках? Ну, дивіться, насправді є у виконавця є ряд повноважень. Він проводить перевірку майнового стану боржника, є доступ до відповідних реєстрів. Це він проводить перевірку як через податкову службу, так через органи пенсійного фонду, чи він десь працевлаштований, чи в нього є якісь відкриті рахунки, чи отримує якусь він, можливо, допомогу по безробіттю. Або що. Плюс є і інші факти. Це виїзди по місцю проживання таких боржників для перевірки майнового стану. Плюс іще виконавець у процесі проведення виконавчих дій вносить відомості щодо тієї чи іншої особи до єдиного державного реєстру обтяжень об'єктів рухомого чи нерухомого майна. Тому що можливо бути такий факт, що сьогодні у боржника нема нічого, завтра можливо щось появиться. І то майно автоматично вже буде під арештом. І такі були випадки. Хотілося б дізнатися, можливо, ви про це говорили. Чи є якась певна сума, коли людину вносять у цей реєстр, чи неважливо? Неважливо. Хоч 50 гривень? Мова йде 50 гривень. Я вам ще раз кажу, що при відкритті виконавчого провадження, це мова йде 17 гривень, 51 гривню, система автоматично вносить відомості. І неважливо, чи це мільйонний борг, чи це ось така маленька сума штрафу. Я думаю, ми тепер думаємо з нашими глядачами про одне й те ж саме. Треба терміново шукати ось цей реєстр боржників і дивитися, чи ми десь не нагрішили. Ну, до речі, а от такими замовними листами так ставлять до відома людину, якщо от є в неї якийсь борг. Ну що ж, нічого не надходило. Сподіваюся, у наших глядачів так само. Ну що ж, друзі, ми поступово будемо прощатися, проте є ще один дуже важливий момент. Так. Користуючись нагодою, я би хотів вручити шеф-редактору телекомпанії М-Студіо, пані Росел Вікторії, подяку від міністра юстиції України, пана Петренка, за плідну співпрацю у правоосвітницькій сфері і поширення правових знань. Пані Вікторія, це не я, але я обов'язково передам нашому шеф-редактору і ще раз зрозуміла важливість нашої роботи. Дякуємо вам дуже гарно. Дякуємо за те, що завітали. Насправді дуже цікава бесіда. Я думаю, наші глядачі також дізналися більше про роботу Державної виконавчої служби. Дякуємо ще раз вам. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні в нас в гостях був Іван Медвідь, начальник Мукачівського відділу Державної виконавчої служби. Прощаємося з гостем, але не прощаємося із вами.